що вчора Центральна виборча комісія на день раніше справилася з цим завданням. Вчора вже остаточно були розглянуті документи всіх кандидатів, що виявили бажання, або претендентів на кандидати навіть, які виявили бажання взяти участь у виборах. 46, які звернулися до Центральної виборчої комісії, зареєстровано було 23 кандидати. Всі інші неналежним чином оформили відповідні документи або нанесли заставу. В нашому звіті ви побачите вичерпний перелік тих підстав, на яким претенденти відмовили б навіть не те, що або реєстрація, або прийняті документів. Це є і такі несерйозні, як відсутність фотографії, перевищення встановленого обсягу виборчих програм. Ну, це могли б такі дрібниці, але в великій частині, я їх нарахував, але точно близько 15 кандидатів, які принесли документи, було відмовлено, тому що вони елементарно не перерахували 2,5 мільйони гривень передвиборчої застави, як того вимагає закон про вибори президента. Були кілька спірних моментів щодо реєстрації кандидата Яроша, якого після того, як були донесені відповідні документи, в той же день було зареєстровано. Тобто це навіть не спірний був момент, це, скажімо, там технічні були певні ситуації, але сьогодні пан Ярош зареєстрований кандидатом згідно всіх інших. І з таких теж резонансних випадків це те, що буквально вчора, 3 квітня, було відмовлено в реєстрації кандидату Дарту Олексійовичу Вейдеру. Підстав у відмові реєстрації було достатньо, починаючи з того, що з'їзд, який його висунув, ЦВК не було згідно закону повідомлено про цей з'їзд. І немає взагалі інформації, чи з'їзд відбувався, і низка підстав, скажімо так, за нашими оцінками, відмова в реєстрації була абсолютно юридично вивірена, вона була абсолютно в правовому полі, а від себе додам, вона ще й була в полі здорового глузду, тому що все-таки ми розуміємо, що у всіх нас є почуття гумору, але ці вибори, вони занадто серйозні, занадто важливі для України, для її майбутнього, щоб все-таки ці вибори перетворювалися на якісь там забавки, іграшки, технологів, які сидять в штабах і креативлять, а що ми утнемо ще сьогодні. Все-таки ми в дуже критичній ситуації сьогодні проводимо вибори, тому чим менше на цих виборах буде технологій, в тому числі таких спірних технологій, тим буде краще. Хоча без технологій точно не обійтися, і це ми бачимо хоча б з тої кількості технічних кандидатів, які сьогодні зареєстровані у нас Центральною виборчою комісією. Тобто, повторюсь, 23 кандидата, це на один менше, ніж на виборах 2004 року, у нас тоді було 24 кандидата, але на 5 більше, ніж на виборах 2010 року, коли у нас було зареєстровано 18 кандидатів. Але ми думали, ми прогнозували, що технічні кандидати будуть, від них нікуди не дінеться, але не думали, що їх буде так багато. Хотілося б, щоб все-таки в нас відповідально люди, які йдуть на вибори, знаходять десь невідомо де, маючи нулі в деклараціях, знаходять 2,5 мільйони гривень для застави. Мотиви технічних кандидатів різні. Хтось має проблеми з законодавством і хоче на 2 місяці, кандидатство не дає імунітету від, скажімо, арешту, але все-таки заарештувати кандидата в президенти, в розпал кампанії, це скандал на весь світ. Я думаю, що хтось таким чином хоче, скажімо так, уникнути певного спілкування неприємного з правоохоронними органами. Хтось на президентських виборах взяв старт на парламентські вибори, очевидно, які в нас все-таки є така, скажімо, політична воля і вимога суспільства, щоб в цьому році провести дострокові парламентські вибори, і отака розкрутка своїх проєктів напередодні цих виборів, когось спонукає йти в президенти. Хтось буде займатися елементарним інформаційним кілерством, очевидно. Це ж Дарт Вейдер, він, здається, вже брав участь в одеських виборах. Тобто, скажімо, вже такі технології,
чи на парламентських, перепрошую. Ці технології були обкатані на поки що на місцевому рівні, сьогодні хотіли обкатати на загальнаціональному, і це не значить, що їх не буде. І, власне, якщо не цей, то інші, можливо, менш екзотичні кандидати будуть займатися просто або юридичними війнами з серйозними кандидатами, або просто викидом компромату. І для того, зрештою, вони реєструвалися. Але більша, переважна частина технічних кандидатів все-таки зареєстровано для того, щоб отримати квоти на представництво виборчих комісіях окружних і дільничних, а потім здати свої квоти кандидатам, так би мовити, вищої ліги, кандидатам, які реально претендують на те, щоб бути обраним. Хто чий технічний кандидат сьогодні, ми ще не можемо сказати. Нам треба дочекатися, коли будуть сформовані хоча б окружні виборчі комісії, тоді ми побачимо, якщо певний кандидат делегував в комісію людину, яка на минулих виборах працювала, наприклад, там, на Януковича або там, на Батьківщину, то очевидно, це технічний кандидат там, того чи іншого, скажімо, кандидата важкого ваговика. Сьогодні до формування комісії ми дуже обережно будемо, але я думаю, що ми проаналізуємо склад окружних, а потім дільничних комісій і все-таки скажемо, хто буде кого представляти в цих комісіях. І останнє, на чому я хотів би зупинитися, сьогодні дійсно виборча кампанія була сконцентрована в Києві. І в плані організаційному, і в плані агітаційному. Лише зараз були зареєстровані кандидати. Ми не бачили великої активності сьогодні в регіонах як штабів кандидатів або політичних партій, хоч певна активність була присутня. Але, на жаль, ми сьогодні не бачили активної роботи органів місцевої влади по організації належного виборчого процесу, забезпечення цих стендів для агітації, уже пошуку приміщень для роботи окружних і дільничних виборчих комісій, з пошуку відповідного зв'язку, ресурсів і так далі, і так далі. Згідно закону, в березні місцеві органи влади мали це робити. Ви в звіті побачите, що дуже такі поодинокі випадки, коли місцеві ради приймали відповідні рішення, адміністрації здійснювали відповідні дії. Поки що ця бездіяльність не критична, все-таки до виборів 2 місяці, але потрібно робити це вже. Я думаю, що сьогодні Кабінет міністрів, а профільні міністерства, адміністрація президента України повинна в найближчі кроки провести відповідні розмови і дати вказівки місцевим органам влади, щоб до моменту формування окружних виборчих комісій через тиждень, там трошки більше, у нас повністю були хоча б для окружних комісій приміщення і все інше, щоб вони з першого дня могли працювати. Сьогодні, на жаль, ми трохи відстаємо з цим в організації виборчого процесу. Повторюся, це на даний момент серйозних проблем не створює, але кожен день зволікання він може на цьому познати.